Пане Володимире, про напрямок Бахмутський. Він зараз, ну, чи не найгарячіший, звісно, росіяни пруть і намагаються рухатися на Часів Яр. Плани відомі, розуміємо, що це, власне, може теоретично їм дати. Якої інтенсивності бої, чи вщухають залпи хоч на секунду? Ми маємо чітко розуміти під тим, що кажемо кожну секунду, кожну хвилину, там з певною періодичністю, там кожну годину, кожну добу, навіть коли відбуваються бої зіткнення, артилерійські обстріли, це бій. Він, ну, фактично, це є боєзіткнення, в якому нашим героям доводиться так чи інакше відбивати атаки ворога, відбивати провокації ворога в умовах, коли ворог має, знову ж таки, ну, не секрет, має перевагу і в артилерії, і в боєприпасах, і в інших ресурсах. І в цих умовах ми чітко маємо розуміти, що кожен обстріл, на жаль, це боєзіткнення, в якому наші захисники, мої побратими, зараз ці хвилини, в ці секунди, в тому числі 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж», загалом Сил оборони Збройних сил України роблять надможливо, поза межею людських можливостей, зупиняють цю атаку ворога. Повертаючись до питання з приводу Часу Яра, вже там дуже багато і моїх побратимів, і експертів, і загалом військових кажуть, що Часів Яр – це місто, за яким, в принципі, відкривається така агломерація Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. Тому з певністю кажу, що військове командування, генеральний штаб робить все можливе, і наші побратими, які зараз там виконують задачі, конкретно, я не можу казати, на яких ділянках конкретно ми виконуємо задачі, на яких хто де виконує, але з певністю кажу, що наші побратими роблять все можливе для того, щоб щодня зупиняти, як в конкретній точці Часу Яру, так і по багатьом іншим не менш гарячим точкам загалом Бахмутського східного напрямку. Адже ворог вибрав тактику, він її продовжує і намагається її реалізовувати свою перевагу в ресурсах тим, що атакує великим фронтом і пробувати просуватися на великій ділянці східного фронту. То в одному, то в одній, то в іншій, то в третій точці. Але загалом хотів би сказати, що в більшості ворога він не попри, там, наприклад, запланував чи пробує там десятки атак, десятки місць, де вони концентрують зусилля, концентрують артилерію, концентрують бронетехніку, просуватися, в більшості випадків у них цього не вдається, вони несуть втрати, а це означає, що перемога в оборонному бої ще над важкими зусиллями, але лишається за силами оборони України. І тому це є важливо, важливо те, що ми щодня знищуємо, перемелюємо і просто зводимо на нівець зусилля окупанта, і окупант терпить в більшості свої поразки. Ну, а знищуєте, власне, не просте м'ясо, а умовне російську еліту. Офіційно речник ОСУВ Хортиця каже про те, що на відтинку навпроти Часового Яру проти нас воюють російські десантники з 217-го парашутно-десантного полку 98-ї повітряно-десантної дивізії Росії. Це десь 20-25 тисяч військовослужбовців, які намагаються штурмувати Часів Яр, каже Назар Волошин. Як воює сьогодні російська армія, коли коментувати її ефективність? Да? Ну, це те, що кадрові оці десантники воюють. Вони воюють відмінно від тих ув'язнених, від тих приватних військових кампаній. Ну, тобто, очевидно, що це люди навчені. Тактика ворога доволі різна, все залежить від конкретного підрозділу, від конкретної спеціалізації того чи іншого підрозділу. На жаль, вони продовжують застосовувати і стару тактику, яку вони обрали ще там з 22-го року, з літа 22-го року. Це вогняний вал, коли вони старають, вони зараз активно вже протягом півроку, навіть кількох місяців і півроку, активно все більш тяжкі снаряди використовують, керовані авіабомби. Тобто це просто демодифікація цього вогняного валу, коли вони старають міста, населені пункти, посадки, поля, укріплення, все, що можна старати, вони вогнем, вибухами від найменших дрібних калібрів, там гранат 82-го міномета, закінчуючи, знову ж таки, керованими авіабомбами, те, що я бачив навіть в новинах, що вони там уже трьохтонні керовані авіабомби випускають, це є насправді дуже страшна зброя. 3000, сьогодні ми також повідомляли про те, що застосовують.
Власне, от так вони і комбінують інші тактики. Тобто ту тактику, яку найманці використовували в кінці 22-го, на початку 23-го року, це м'ясних штурмів, ледвини м'ясних конвеєрів, вони до сих пір їх використовують, цю тактику використовують, ці самі підрозділи «Шторм-Зет», інші якісь найманці. Знаєте, я там не сильно розбираюся в цих сортах, цих підрозділах, якщо... ворога, все одно вони всі сорти іншого виду. І дійсно, на жаль, ворог використовує цю тактику дрібних груп, просування, група штурму, група закріплення, група просування, група резерву там, і так далі, і так далі. Вони намагаються доволі часто, інколи, ну я повторюсь, тобто це не завжди так чи інакше, вони комбінують тактики піхотними групами. Вони, на жаль, комбінують тактику з використанням легкої бронетехніки, тобто десанти намагаються на бронетехніці прорватися з застосуванням танків, з прикриттям танків або без танків, з великою кількістю бронетехніки. Те, що близько місяця назад було, знову ж таки, на заході від Авдіївки, коли вони величезну кількість танків і бронетехніки використовували. Тобто все залежить. Відповідаючи на ваше запитання про буцімто еліту, ми маємо чітко розуміти, що ворог використовує, намагається в основному використати свою перевагу в ресурсах людських, в ресурсах артилерії, вогняний вал, засипати, бомбардувати все артилерію. Вони, на жаль, використовують FPV-дрони свої, ударні ланцети. Але найголовніше в цих умовах, попри це все те, що є у ворога, знову ж таки, перевага в загальному за силами оборони України і важкими титанічними зусиллями кожного українського героя. Я, пане Володимире, тут абсолютно розділяю цю думку з вами. Хочу запитати, чи змінюється зараз співвідношення сил, що стосується артилерії? Різні називали цифри, я думаю, ви їх бачили в засобах масової інформації також. Я не питаю, не деталізую. Я питаю, чи змінюється це співвідношення? Зрозуміло, що у росіян зелене світло на використання на цих відтинках, зокрема на Бахмутському. Яка наша ситуація? Дійсно, на жаль, у ворога є перевага в кількості боєприпасів, в кількості засобів, в кількості стволів, в кількості артилерії. Але тут треба розуміти один важливий нюанс. Ворог, на жаль, почав, крім того, щоб бомбардувати, засипати квадратами мирні території, мирні посадки, населені пункти, села, там ближні, дальні тили сил оборони, артилерію, ворог намагається використовувати непритаманну, скажімо так, для себе тактику, і те, під що не створена радянська зброя, під коригування, тобто намагаються високоточно кожен снаряд коригувати, хоча, знову ж таки, у них масовість велика, а якість набагато менша, ніж та артилерія, яку використовують сили оборони, тобто, зокрема, західні зразків і західні боєприпаси. І тут важливо розуміти, що не так важливо, як кількість боєприпасів, як якість цих боєприпасів і точність боєприпасів. І тут наша відповідальність, знову ж таки, зокрема, підрозділів артилерії 4-ї бригади Нацгвардії, це максимально найбільшим пріоритетом є контрбатарейна боротьба, контрбатарейна дуель, яку ведуть на артилеристи щодня, за що їм і подяка. Тобто в умовах, коли у ворога там в рази більше снарядів, наші снаряди мають бути точніші, і в загальному кількість знищених ворожих гармат, кількість знищених ворожих цілей нашою артилерією має бути більше. Ми цього прагнемо, ми щодня прагнемо вдосконалювати наші навички. Спасибі величезне вам, пане Володимире, що доєдналися, і за роботу величезна подяка. Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади Нацгвардії України, рубіж, був з нами на зв'язку.